Валерій Залужний говорив і про боєприпаси, і відповідно згадував про F-16. Є ще один вид озброєння, і тут ви слушно згадали про те, що є певне таке вагання, певна обава, певне побоювання того, чи не будемо ми їх використовувати, цей вид озброєння, в разі якщо він у нас з'явиться для того, аби атакувати територію Російської Федерації. Мені про Атакамс зараз йдеться, от ми про це зараз детальніше поговоримо. Отже, Пентагон спростовує чутки про те, що Сполучені Штати готові до передачі Україні ракет Атакамс. Гречник відомства Патрік Райдер заявив, що жодних конкретних рішень з приводу цього наразі не ухвалювали. Раніше у ВУСЙ, інституті вивчення війни, з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки близькі до того, аби погодити передачу Україні далекобійних ракет Атакамс із низкою так само американських видань. Тут теж можна провести паралелі. Вони писали про те, що обговорення цього питання відбувається на найвищому рівні. Ну, а давайте про це поговоримо детальніше. Наскільки це... Наскільки взагалі змінюється, окрім риторики, і сам настрій, скажімо, в Сполучених Штатах, в Пентагоні? Тому що і кілька тижнів тому ми бачили певну таку спеціальну резолюцію, яка реєструвалася одночасно з боку демократів, але так само республіканців, про те, що Україна має мати цей вид озброєння. Зараз деякі представники теж республіканської партії, що цікаво, вони говорять про те, що нібито цей дискурс має посилитися. Буквально кілька днів тому була така заява. А з іншого боку є така чітка заява Патріка Райдера про те, що ми наразі про це не говоримо. Чи свідчить ось це все, що я зараз перелічив, що до рішення ми стаємо, або вони там за океаном стають ближче? Ілія Куса. Я думаю, це питання часу, ну, коли вони передадуть. Просто, очевидно, фінального рішення ще немає, оскільки є частина республіканців, які проти передачі таких озброєнь і взагалі збільшення військової допомоги. Є частина демократів, які проти цього. Є частина представників адміністрації Байдена, які, очевидно, пов'язують постачання такого виду озброєння з порушенням певних червоних ліній, які вони собі розуміють і намалювали з Росією і іншими країнами, про які ми не знаємо просто. Тому що, ну, треба ж розуміти, що постачання такого виду озброєнь – це ескалація. Ну, це конкретний крок на ескалацію, який викличе відповідну реакцію з одного боку Росії, якусь, ми не знаємо яку, і багатьох країн, яких Сполучені Штати хочуть зараз затягнути в антиросійську коаліцію. Це країни не Західного світу. Нещодавно в Копенгагені була відповідна зустріч представників різних країн, включаючи України, з питань національної безпеки. Туди запросили якраз країни незахідних регіонів, яких хочуть вмовити, щоб вони теж приєднувалися до протидії Росії. Але це країни, це такі країни, як Бразилія, Південна Африка, Індія, Туреччина. І на даний момент, ну, і Китай, він так не був туди запрошений, але ми розуміємо, що і Китай, бо країни глобального півдня, так звані, це і Китай в тому числі. Але ці країни, як відомо, виступають жорстко проти постачання нових озброєнь з боку країн Заходу. І очевидно, що це одна з їхніх таких от умов. Тобто, з їхнього погляду, постачання озброєння означає продовження війни, а відповідно, ну, суперечить їхнім позиціям щодо того, як ця війна має завершитися. І я так розумію, що в адміністрації Байдена це враховують, просто коли думають про те, наскільки і коли можна прийняти таке рішення. Але повторюся, я думаю, що це питання часу. Тобто, зрештою, я думаю, ми отримаємо це озброєння. Просто тут питання того, наскільки швидко, чи будуть вони його передавати під наші наступальні дії, чи вже там в рамках, наприклад, дво- або багатосторонніх гарантій безпеки на перспективу після війни. Тому що зараз обговорюється формат, як нам гарантувати безпеку в умовний післявоєнний період. І от, в принципі, постачання різних видів, нових видів озброєння в рамках, ну, не під час війни, а, наприклад, там на оцей період, це теж обговорюється. І, можливо, ці ракети, вони будуть обговорюватися саме в такому форматі. А можливо, ні. Ну, це вже питання вже оцих от торгів, як всередині адміністрації Сполучених Штатів, так і між Сполученими Штатами і іншими країнами в рамках переговорів, ну, не в усіх з них ми беремо участь, не про всі ми знаємо.